Історичний центр Одеси може бути внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО впродовж найближчих 2 років. Для цього слід підготувати номінаційне досьє та уважніше поставитись до складання нових планів будівництва в межах історичного ареалу. Про це йшлося під час 5-ї міжнародної конференції «Збереженість історичної забудови міста». У конференції взяли участь представники Міністерства культури, фахівці в галузі реставрації культурної спадщини, архітектори, археологи та зарубіжні гості. Каким образом мы можем заставить нерадивого застройщика, который сегодня владеет объектом культурного наследия, да, отреставрировать этот объект, да, и не нарушить историческую среду при этом? Сегодня эти вопросы будут, с юридической академией будет именно серьезная разработка, доклад на эту тему. Поэтому я считаю, что вопрос номинирования в ЮНЕСКО – это просто объединяющий вопрос, который собирает людей для того, чтобы серьезно заняться вопросами памятника охранного и законодательства и сохранения исторического наследия нашего города. Початок заходу намагалися зірвати представники Ради громадської безпеки. Вони наполягали на незаконній надбудові 3-го поверху мансарди на Преображенській 1. В управлінні з охорони об'єктів культурної спадщини зазначили, що будівництво зупинено, адже замовник надав неправдиві дані та відхилився від проекту. Скандальну надбудову вже демонтували.